кладовище. Це наш костел наш біля давньої школи. І тут поряд кладовище є. Знімати. Просто. Йдемо просто. Трошки познімаю вам польське кладовище. Это ж українська фамилия, наконечно. Наконечно. Ну, написано по-польськи, а там. Ну що, тут все по-польськи. То я знаю. Анджей Владарчик, у нас же Владарчик врачи. Ну так є, фамілії схожі. Не схожі, одна в одну. Наверное, польська фамілія. Може і так. Маленькі діти. Янголятко маленьке. Який тут вид на костюм. 957. Разні діти. Лампадки тут у них кругом. Громала Марія. 1953, 21 в прошлому році. Бач, кругом тут у них лампадки ці. Ган Кавала. Молодую мерло. Ну да. У мене фокус погано ловить. Подивимо на число. Мазуркевич. Мазуркевич. Шістнадцятом. Міхаліна. Душе написано. Видишь внизу? Покой его душе. Он хрестик деревянный. Когось. Може дуже старенька, я не знаю. Старих могил у них тоже. Ну от дивись з хрестиком. Маленький. Не стара, она может. Ну може. А може навпаки нова. Как у нас. У нас у деда тоже такое. Якась статуя. Так, перевірка була, слава Богу. Козак. Число. Буржи-болтки. А там він. Це новий, видно, що нова. Волощук. 21-го року. Молодой. Ну, Яцик тут розпространений, я дивлюсь, тут ім'я. Волощук. У них же ж іменно почало. Так, тут старенька якась могила. Хто там? Анна. Вот это похоже на более старую захоронение. Анна Стронська. Стефані. Вікторія. Стільки цих самих свічок. Оскар Джевська. 81-го року вмерла. Матер Жок. Вікторія і
Не бачу, хто там ще. Васон, Анастасія і Йозеф. Гломбіка. Купчик Станіслав. 37-го року помер. 2016-го. Міхонь. Францишек. 2006-го року помер. Ти просто хочеш? Так. Тут по номерам. Сектор 6. Сектор 2. Гаровська. Кристина. І Ян. Гаровський. Владислав. Тут з одною фамілією багато. Гаровський. Йозеф Лапрус, 17-го року, 2002-го року помер, і Ірена, уже жена його, не знаю, жінка Анна, старий пам'ятник. Міхал, не знаю, Мамхар. Ну, пацан у нас забув. Філи, Міхалок. А була у нас? Так, подійшли скульптур. Ніна Стефанська. Є Ніна Стефанська. 35-го року, померла 61-го. Молода. Ну так, да, молода. Там і фотографія молода. А, воно там ще далі, он дивись, кладовище там ще далі. 99-го померла Єва Напірала чи як? Єва Напірала. Генріх і Хелена. А Хелена Борковська. Борковські. А Хелена 100 лет прожила. Ого, нічого собі. Молодець, бабуся. Да. А він 60-го помер. А бач? Він 69 лет. От, вона 15-му році, 2015-му померла. Народилась 1915-го, померла 2015-го. 100 лет, нічого собі. Ага. Ось так. Ну, все одно. Владислава Беднарська. Беднарська? Правильно да, читаю? Дуже ж не много прожила. 1893 року народжень, 1957-го померла. Роджина. 20-2011. Кристофік. 24-го умерла. Кристофік. Станіслав. Ні, Владислав. 1900 да. Станіслави. Чого? Ні, внизу Владислава. От це довго прожив. Владислава. Чоловік 1912 року 91. Народження, а вона 1920. Він помер 1984, а вона 2011. Ну так, довго прожила. Так, да. 1956-го народження, 2014-го. Сембруло Личок, якщо я правильно читаю, не знаю. Луч. Отець сина. Син молодий. Звіслав, да? Звіслав. 1979 року помер. 1959 року помер. Ну так, мабуть, тато і син.
17-го року. Не такие, не черные памятники нравятся, а серые. Кафера. Анцишек. Анцишек 1922 року, 1959 помер. І Анна 1930 року померла. 901-го. О! Це багато. Мы тоже переделали, что нет. 881 года, 508 умерло. Немного мои прогулы. Видим, не видим. Ему надо будет на бородку выйти. Сядлочка. Станислава. В 2017 році померла. Вот так. Олок. Ян и... Зигмунд. Сейчас 121 тоже, ну, нормально прожил. Здынок. Да, прожил? 44. Здынок. 2015-му. Там кто-то знает. 64, 21, 85. Владислав. Чима... Чи? Це як буква Чи читається? Чиманські? Я не бачу. Ну, вон, золотим написано. Заросла могилка. 1887 року і 1957 померла. Заросла, мабуть, що нема кому вже прибирати. Може. Петр Рибак і Марія Рибак. 73-го року померли. Майже одночасно. Угу. Так, все, виходимо з кладбища.